Ні, ну в журналі ж записано, яку поступив. 9-го поступив. Так, Хворик Кобзаренко Анатолій Михайлович, 49-го року, житель села Савинців Прокопетянського району. Поступив до нас 9-го числа внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Судячи по характеру цієї травми і то, що я бачу на відео оці авто, що записували, то йому повезло. Він міг отримати травми набагато важчі для його ж організму. Слава Богу, у нього тільки закритий перелом голенково-стопного суглобу і забійна рана тіменної частини справа. Всі внутрішні органи у нього, тобто в животі і в грудній клітці, все у нього, слава Богу, ціло, загрози життю немає. Він у нас направлений, тому що у нас травматолог зараз на больничному, і такі операції зараз не може робити, бо він сам на больничному. То хворий направлений в обласну лікарню для того, щоб йому провели оперативне лікування з приводу цього перелому. Він буде повністю трудоспосібний, втрати трудоспосібності у нього після цього не буде. Та й оце так, я сказав, що родився в 40-ці. Дав Богу, щоб все так і було далі.